Я навіть не сумніваюсь в доповіді вечірній мені особисто від командуючого повітряних сил до главкома Залужного. Я не сумніваюсь в тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. Мені немає сенсу їм не довіряти. Я з ними війну пройшов. І з вами. У мене дуже проста позиція. А можна допустити Україну на місце? Це справедливо? Чесно, я вважаю, що ми маємо на це право. Поки слідство не закінчилось, а можна не казати остаточні висновки, якщо немає слідства? Ну, мені здається, це справедливо. Справедливо. В спільній слідчій групі ми маємо право, якщо говорять, що це ми, хтось там говорить. Маємо право бути? Напевно. Згідно будь-яких норм і дипломатії, тим більше, що ми всі партнери. Ми всі партнери не з Росією. Хочу всім нагадати.